Вітаю, студія. Я навіть не буду якось перефразовувати цю цитату, я вас просто запитаюся, що вона означає, так? Тому що сьогодні дуже багато людей неправильно її трактували, неправильно її зрозуміли, про вигнання українських чоловіків з Польщі, і там багато було різних цитат. Хочу просто, щоб ви нашим людям пояснили, так, що означає ця цитата, що за інформацією від прикордонної служби Польща, згідно з угодою з Україною, вже видворила громадян цієї країни, які переправляють нелегалів до Європи. Дивіться, загалом екстрадиція – це такий міжнародно-правовий механізм, який і діє на сьогодні, і діє щодо повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І він базується на тому, що за цим міжнародно-правовим механізмом можна повернути в Україну, якщо особи знаходяться за межами країни, але вони перебувають в міжнародному розшуку. За різними статтями, коли людина переховується від досудового слідства або загалом від суду. І, власне, Польща і раніше в рамках екстрадиції повертала громадян України, які переховувалися від того, щоб понести заслужену відповідальність, але не перебували на території України. Тому трактувати, що зараз в рамках екстрадиції будуть повертати всіх тих, хто з якихось причин незаконно чи законно виїхав на територію Польщі, це невірно. Застосувати до осіб, які у незаконний спосіб перетнули кордон, саме екстрадицію, досить складно. Натомість є ще угода про реадмісію осіб. І якщо польські прикордонники, до прикладу, затримують порушника кордону, вони вправі в рамках реадмісії повернути відразу таких порушників на територію України, якщо вони порушили кордон, саме слідуючи з України. Пане Андрію, а чи відомо, чи ділилися з вами польські колеги щодо цифри тих чоловіків, які перетнули кордон нелегально або не мали права виїхати, але виїхали якимись, можливо, хитрими способами? Скільки взагалі таких людей може налічуватись, на вашу думку, власне, спираючись на інформацію від польських колег? В мене немає інформації по польській стороні, скількох порушників кордону, які слідували з України, вони затримали. Але можу зазначити, що ми тісно співпрацюємо з польською стороною для того, щоб по обидва боки кордону максимально ефективно забезпечувати безпеку на кордоні і, власне, зупиняти порушників, звісно, більше на українській території, якщо вони слідують від нас. Ну, але якщо ми бачимо або знаємо про те, що може десь відбутися порушення кордону, ми також ділимося цією інформацією з польськими колегами, та й не тільки з польськими, а з іншими прикордонниками інших країн, з якими межує Україна, для того, щоб спільними діями протидіяти спробам порушити державний кордон України на вихід з нашої держави. Пане Андрій, якщо говорити, можливо, у відсотковому співвідношенні, так, про кількість ухилянтів українських, які намагаються у різний спосіб виїхати і видумують різні маневри, можливості і так далі, наскільки зараз активно ця фаза відбувається? Так, бо ви говорите, що намагаєтеся вирахувати ухилянтів ще на нашій території, і ми це прекрасно розуміємо, але якщо порівнювати з першими там умовно місяцями війни, так, і тим, що маємо сьогодні, кількість суттєво знижується, суттєво збільшується, чи вона постійно якась є внормована, як це правильно назвати? Дивіться, давайте спочатку говорити вірно. Це не є ухилянти. Якщо говорити про незаконний перетин кордону, то це порушники державного кордону, або ті особи, які мають намір незаконно порушити кордон. І обставини, через що людина намагається це зробити, може бути різні. Хтось дійсно намагається ухилитися від призову, хтось, навіть маючи певну відстрочку, але не підпадає під категорію перетину для того, щоб перетнути кордон. Тому в першу чергу це порушники державного кордону.
Звісно, що коли ми затримуємо таких осіб, то ми в подальшому інформуємо і правоохоронні органи, і представників ТЦК для того, щоб вони встановили, чи не ухиляється часом така особа від мобілізації, від призову. Натомість, якщо говорити мовою цифр, то зараз в середньому за добу прикордонні наряди Державної прикордонної служби загалом затримують від 20 до 30 порушників державного кордону. Це і по пунктам пропуску, тобто на легальних шляхах, де можна перетнути кордон, але тут особи намагаються використати підробні документи. А також поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, де люди чи поодиноко, чи групами намагаються перейти лінію державного кордону. Найбільше випадків, звісно, фіксуються саме по зеленій ділянці кордону. І за весь час дії воєнного стану найбільше фіксувалося таких спроб на кордоні з Румунією та Молдовою. Натомість, якщо говорити про напрямок пунктів пропуску, то найбільше спроб незаконно перетнути кордон, використовуючи підробні документи, фіксувалося на кордоні з Польщею. Ну, але, власне, треба розуміти, що на кордон з Польщею загалом припадає 50% загального пасажиропотоку, який йде через український кордон.